ранку, друзі. Ми знаходимося у підніжжі найвищої точки України – гори Говерли, та збираємося піднятися на вершину, аби встановити найбільший прапор в історії України та занести його до книги рекордів. Стартуємо! Вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде нас у похід. Національний рекорд. Підіймаємо найбільший прапор України на вершину. Я хочу выразить благодарность и признательность Международному фонду объединения мировых культур за то, что они вместе с нами сделали великое дело. Сегодня мы установили национальный рекорд Украины. Подняли самый длинный флаг длиной 110 метров на самую высокую точку страны, гору Говерлу. Давайте вместе объединяться, чтобы делать Украину сильной, процветающей и благополучной. Еще раз хочу сказать, что сотрудники Международного фонда объединения мировых культур лучшие, потому что они нам подставили плечо, потому что они были рядом, и они, несмотря на трудности, преграды, смогли подняться на гору Говерлу и смогли быть вместе с нами. А вместе мы – сила. Технологийный фонд объединения мировых культур Говерла! Молодцы! Ми величаємо наші Карпати, ми величаємо нашу Україну. Тому слава Україні! І Хасан, ми хочемо, щоб к нам присоединився Міжнародний фонд об'єднання мирових культур, сказав пару слов. Ідіть к нам, скажіть, чому ви тут, які ви відчуваєте емоції, всім на камеру, всій нашій країні. Дякуємо Тимофію Нагорному за те, що об'єднив таких, так багато людей і подарував дійсно святковий настрій всій Україні. Слава Украине! Героям слава! А если... Мы благодарим Национальный рейс рекордов, но я не один, со мной целая команда, поэтому еще три диплома Виталий вручает разным организациям.